До вашої уваги, панове, рубрика «Політфан-клуб». Найрезонансніші відгуки українських соціальних мереж на актуальні події сьогодення. Знаєте, чому Путін не нападе? Бо він же на Банковій оселився. Судилище уклоністів над возродившим армію главнокомандуючим во время війни – це розрушення общества, розрушення моралі, розрушення нації. І діло не в Порошенко, діло в самой этой схемі. Капитулирующие перед врагом уклонисты судят сражавшегося главкома. Уничтожение смыслов. За 2 роки мы перетворились ще на одну народную республику в центре Киева. Кубло з терористів, наркоманів і аферистів, які невпинно верещать «Я не лох, я президент» і виписують підозри Байдену і Порошенку. І танки, виявилось, Путіну не потрібні. Потрібно лише, щоб оскотинений бєняним зомбоящиком нарід дійшов до виборчих дільниць. Приблизно так сидить собі в руїнах в окупованому Донецьку терорист Пушилін. І робить, в принципі, все те, що і Зеленський. Виписує підозри карателю Порошенку, дивиться в очі Путіну, знімає відосики, де розповідає наряду, що жити з кожним днем краще та краще. У владі через одного росіяни. На телебаченні стартує новий сезон сватів. У голови Офісу президента бізнес з Ротенбергами. А людині, яка дала Україні асоціацію з ЄС, безвіз, армію, Томос, оголошують підозру у держзраді. У них буде горіти земля під ногами. Про зміст підозри. 200 мільйонів гривень, виплачених українським підприємствам за вугілля зі сплатою всіх податків, на думку ДБР і СБУ, підірвало економічну безпеку держави в 2014-2015 роках. А 155 мільярдів гривень, вкрадених в ті самі роки Коломойським лише з Приватбанку, економічну безпеку, на думку СБУ і ДБР, ніяк не підірвали. Ну що можна сказати? Це клініка. Підозра дебільна від початку до кінця, вона не пройде через суд ні раком, ні боком. Навіть через суддю Вовка. Зеленський гребнувся остаточно. Хоча ні, він такий і був. ДБР в подозрінні Порошенка пише, на думку слідства, своїми діями фігуранти провадження поставили енергетичну сферу України у залежність від Російської Федерації та терористичних організацій. В то же время смотрим 2021 год. 27 жовтня на аукціоні «Укренерго» було продано право імпортувати в Україну електроенергії з Росії на 2200 МВт та електроенергії з Білорусі на 900 МВт. Да, Порошенка – госізменщик. А хто тогда Зеленський? Интересно, почему такое важное подозрение в госизмене бывшему президенту подписано не генпрокурором, а заместителем? Я понимаю, конечно, что Венедиктовой как раз нужно было уехать из страны, а скорость расследования такая, что счет идет на минуты. Ох уж этот 95-й квартал. Все по Оруэллу. Потвора, яка зливала операцію по вагнерівцям і не тільки, яка літала в Оман на вербовку до Патрушева літаком Мертвечука, яка підірвала енергобезпеку, підірвала обороноздатність, просто обвішана русокротами, підписує підозру Порошенку у держзраді. Порошенку, Карл. Уявіть, заходять путінські війська в Київ, а там ще й Порошенко в тюрмі сидить. Ай, молодець, мальчиш, зе плохіш. Приятно. Добре, Петро Зрадник, що далі? Будемо його міняти у ФСБ на донецьких таксистів, як Цемаха? В мене вже немає сумніву, що владу в Україні захопив Кремль. Просто всі адекватні люди мають повстати проти цього. Інакше буде знищена держава при вашій мовчазній згоді. Чотирижди уклоніст, який в 2014-му смішив сепаратистів, вручив підозру в держзраді головнокомандувачу, який врятував країну від військової агресії Росії. Люба нене Україно, ти шизанулася. Якщо зелена влада ніколи не висувала вам підозру в держзраді, з'являються сумніви щодо того, чи порядна ви людина. Хто є державний зрадник? Той, хто разом з українськими збройними силами в 2014-му звільнив 2/3 окупованого Донбасу? Чи той, хто через підписання розведення військ віддав ворогу нашу землю? Той, хто надав наказ і санкціонував десятки операцій, які ліквідували окупантів, ворогів України? Чи той, хто зливає Лукашенку і Путіну спецоперацію української розвідки? Той, хто забезпечив 2014-му енергонезалежність держави, вигравши 4 мільярди у російського «Газпрому» і припинивши купівлю російського газу і російської електрики? Чи той, хто на колінах випрошує у Путіна газ і вугілля і купує в Лукашенка електричну енергію?
Той, хто, як Зеленський, купив на 3 мільярди доларів за 2 роки російського вугілля і вугілля з Ордло-Орло. Я хочу наголосити, що пред'явлення підозри главі держави в державній зраді, фінансування тероризму, сприяння терористичним організаціям – це перехід червоних ліній. Це вже не жарти, жарти закінчилися. І за це доведеться відповідати. І все-таки хотілося б спросити у авторів цієї геніальної стратегічної ідеї принести Порошенка підозру, коли він в Варшаві. А ви спеціально це так підгадали, щоб у нього було як можна більше можливостей ізложити свою точку зрення на происходящее во время встреч з зарубіжними партнерами? Ви персонально себе санкції так і насказательно випрашуєте? Или сразу всій Україні? Судячи з перших коментарів щодо підозри Порошенку, державна зрада буде така сама, як був державний зе-переворот. Насправді це Зеленський зараз позбавляє Україну життєво важливої підтримки колективного заходу перед повномасштабною російською агресією, яка може статися протягом найближчих 4 тижнів. Саме так політичне переслідування основного конкурента президента буде сприйнято у Вашингтоні, Брюсселі, Лондоні, Парижі та Берліні. Саме дії Зеленського тягнуть на визначення «державна зрада», і саме вони разом з іншими тяжкими звинуваченнями будуть пред'явлені Зеленському. Вован, а чому лише 2 статті Порошенку? Де твоя фантазія? Ще стільки підходящих статей є у Кримінальному кодексі. Ось, наприклад, невмисне вбивство за організацію вбивств мирних московських окупантів, які всього лише хотіли вбивати укропів. Сюди ж навіть підходить 442 стаття «Геноцид». Ще пороху можна інкримінувати статтю 194 «Умисне знищення або пошкодження майна», бо це ж його зусиллями ЗСУ отримало озброєння, якими нищили мирні московські танки. А як вам стаття 258 «Терористичний акт» за невинно підірваних Моторолу Захарченком і укушеного мухою Гіві? До речі, за ці події пороха можна притягнути ще й за 299 статтею «Жорстоке поводження з тваринами». А ще є стаття 409 «Ухилення від військової служби». А ні, це ж ти ухилявся, а не Порох. Тебе й Вован і судитимуть. Коротше, кидай побільше підозр Пороху, а я допоможу з ідеями. Переслідування п'ятого президента відбувається через природну ненависть поліграф Санича Зеленського до Петра Олексійовича і на замовлення Кремля, де вважають Порошенка найбільшим ворогом Москви після Бандери. Фальшивою справою членограй відпрацьовує собі зустріч з Хайлом віч-навіч. На Москві навіть бувший поліцейський вийшов на Красну площу з плакатом «Путін – вбивця». Росіянин біля Кремля – «Путін – вбивця». А наше трусло Зеленський ці слова промовити неспроможні, бо відразу припинять його бізнес на території агресора. Поступово, але невпинно з лідера рейтингів Зеленський перетворюється на лідера антирейтингів. А коли наступні рейтинги покажуть чергове стрімке падіння, що робитиме Зеленський? Бо варіантів у нього ніц, окрім 2. Перманентно садити Порошенка і старий добрий рояль. А ще є 3-й – посадити Єрмака і Татарова, але я не знаю, що має здохнути на Банковій, щоб це сталося. Чувак, який отримує роялті з прокату своїх фільмів в Російській Федерації, який відновив імпорт електрики з РФ, який призначив на посади людей з путінськими паспортами, який віддав Цемаха та беркутівців в Російську Федерацію, який сприяв провалу спецоперації по вагнерівцям та їхній передачі назад до Москви, тепер дає команду сфабрикувати підозру Порошенку в державній зраді. Видається на виконання прямого замовлення з Кремля, якому треба прибрати єдину силу, ще здатну захистити Україну від повної капітуляції. Звернення Зеленського до правоохоронних органів. Садіть Порошенка, як бульбу садіть, як Ющенко садить калину, в годину кріпової радості мить, садіть у часи карантину. Нікого із вас ця війна не мине, затямте собі хорошенько. Країна любить не захоче мене, якщо не сидить Порошенко. Садіть Порошенко, за Томос садіть, за вірус, за чіп, за картину, за Ілона Маска, за небо блакить, за мову садіть Солов'їну. За всі висяки 2 останніх століть, за цукор надмірний в Грошенках, за кожну тілегу портного садіть. І садіть не лише Порошенка. Бо як до правління таланту нема, а криза в країні не жарти, час братись за те, де не треба ума. Саджати, саджати і саджати. Садіть скільки влізе, садіть від душі, Ріфмастер, Дугар, Стерненка, як садять печінку свою алкаші, садіть і садіть Порошенка. В сім'ї мільйонерів всі були мільйонерами, крім бабушки, бабушка була слугою народу.
Я всегда говорю, читайте приложение к договору, особенно то, что написано мелким шрифтом. Каждый, кто получил 1000 Зеленского, должен высадить по 1000 деревьев. Так что за лопаты. Аби не відставати від Порошенка, який зустрівся з Вселенським патріархом, Зеленський зустрівся з Вселенським олігархом – швейцарською бабушкою. Почему подозрение для Порошенко объявили именно 20 декабря? Это подарок для Владимира Владимировича на День чекиста. Википедия. 20 декабря – День работника органов безопасности Российской Федерации. Профессиональный праздник для всех сотрудников ФСБ, ФСО, СВР и ГУСП России. Якщо серйозно, то Володимир Зеленський хотів бути другим Лі Кван Ю з Сінгапуру, а став другим Януковичем. Не думаю, що зараз в країні є хоч одна людина, яка не розуміє, що чергова підозра Петру Порошенку – це політична справа, а не чесне розслідування. Це розуміють навіть вороги Порошенка. Також я не думаю, що в країні є хоч один політик, хто не згадав сьогодні 2011 рік і розправу Януковича над Тимошенко. І те, що було з Януковичем після цього. Я не бачу для Зеленського можливості не сісти в тюрму після того, як його буде викинуто з президентського крісла. І це станеться набагато швидше, ніж він думає. Интересно, что больше разрушает наше партнерство с США и Западом и как результат срывает формирование антипутинской коалиции в тот момент, когда Москва выставляет ультиматумы и бряцает оружием у наших границ? Политические репрессии в Украине а-ля Янукович-стайл или срыв конкурса по выбору прокурора САП, специализированная антикоррупционная прокуратура? Того самого прокурора САП, которого почти 4 месяца назад пообещали выбрать лично Байдену. Если бы я был российским агентом и смог организовать подобные вещи, то получил бы медаль и домик в Сочи. А если бы я сделал это в один день, то стал бы легендой в ФСБ. Росіянцям чергового сезону сватів. Категорично не погоджуюся. Продати та ще й за серйозні гроші таке лайно московитам – це реальна економічна диверсія проти чекістського режиму. А в умовах, коли всіх найліпших розвідників і диверсантів ГУР влада розігнала, то станом на сьогодні це єдиний доступний вид спецоперації, який нам залишився. Країна летить в прірву під бравурні доповіді влади про успіхи. Зараз уряд вихваляється, що за 11 місяців цього року державний бюджет наповнили на 104%. Красива цифра, молодець Зеленський. Але майже половина від цього наповнення, 480 мільярдів гривень, це запозичення, і цих коштів нам ще й не вистачає. А тепер уявіть собі, що половина доходів вашої родини – запозичення, які ще й вкладаються в дорогий ремонт замість терміново необхідних або прибуткових проєктів. Довго протягнете. Отож, а Україна і є наша родина, тільки обрала керувати собою нездар і крадіїв. Борги доведеться віддавати або оголошувати дефолт, коли тягар стане непомірним. А на 22-й рік заплановано позичити ще 40% від доходів. Тобто несемось. Наступним керівникам доведеться все відновлювати з руїн. Неймовірно важко і невдячно, як у 2014 році. Збірна на болоття вийшла на фінал хокейного кубка Кремля у формі СРСР. Вже не вперше недодержава робить такий перформанс з фантомним болем по совку. Ще й вийшла у такому вигляді цього разу на матч проти збірної Фінляндії, яка від совка стільки натерпілась. Тепер подивимось, чи вистачить сміливості у Міжнародній федерації хокею, щоб покарати ідіотів-імперців за це. УЄФА забороняли збірні України написати на футбольці «Героям слава», а тут одразу вся команда з написом тоталітарного СРСР на грудях. І все нормально. Та питання вже ж риторичне. Нічого їм не буде, адже все вирішує газпромівське бабло. І все у них на мазі, мовляв, на формі немає комуністичної символіки, а тільки символічні червоні кольори та написи СРСР. Але збірна недодержави програла. Як кажуть, труп не грає в хокей. Почтальон Печкін чому раніше злой був? Потому что у него велосипеда не было. Кстати, Зеленского уже несколько лет никто не видел на велосипеде. Куда делся тот добродушный паренек? Чтобы в Украине настала хорошая жизнь, нужно две вещи. Чтобы народ наконец-то начал продуктивно работать, а за правительство наконец перестало.